вже за 4 дні. Як на мене, органічно підходить до схеми з трьома центральними захисниками, тому що може видати хороший об'єм роботи, хороша функція. Власним прикладом продемонструвати жінця приказка, то поля приказка, що східний захисник – це проблема команди. Якубу змежаємо, Якубу віддає назад, але дуже важливо подивитися якраз на роботу проти Ібрагіма Кенеча. Не було порожньої правди, тут Якубу, власне, продерся був Спарка, дивимося повтори і звертаємо увагу насамперед на Ібрагіма Кене. Кене набігає, там не... Молоде кадрування, до того ж із невеличким європейським досвідом. Свого часу був у системі Вільяреала і добре знає, в принципі, побудови іспанської, європейської. Що хочуть контратакувати полтавці, вони хочуть йти далі на ворота суперника. Дається виконати передачу на Якубу ліворуч, він зміщується, але поки що не дуже рішуче ріже кут. Якубу виконує подачу. Тікає на фланг, виконує навіс, шукає Кулача, він відсується до м'яча, не Джек зробить! Побуває. Особливо підготовка показує рух Скляра по флангу і його навіс. Трохи це стандартне положення для Зорі. І подача на ближню стійку, удару від Глухого немає. Юрченко вперед.
першому таймі, напевно, що найактивнішим був, зрештою, Кочергін. Якубу свою швидкість демонструє, Наджеб Якубу. Побачив партнера по команді, але... Якубу вирізав, здавалося, немає особливої небезпеки, якби в останній момент корпус Кляр, але помиляється він у цій ситуації. Контратака від Зорі могла би бути, якби Громов віддав точну передачу. До останнього біжить Кочергін, коли лікаря на полону футболі не кликали. Десь натикає на певну симуляцію. Передача Вальйона покидає м'яч в межі футболу.